Привіт! Хочу поділитись з вами своїми експериментами з динаміками від радіоли Rigonda 102. Можливо, хтось теж задумувався, що можна зробити з такими динаміками і побачить для себе щось корисне. В якийсь момент я зацікавився акустикою. Почав читати теорію, дивитись відео, і виникла в мене ідея якось використати динаміки від радіоли Rigonda 102, яка до того вже років 20 неробоча стояла в мене в селі. В радіолі встановлено два широкосмугових динаміка 4GD28, з'єднаних послідовно. І до них паралельно приєднані два широкосмугових динаміка 1GD28, які між собою теж з'єднані послідовно через конденсатор на 1 мікрофарад. Хоча динаміків і є дві пари, приєднані вони в одноканальному режимі. Зате їх можна розділити попарно і зробити нормальну стереосистему. Раніше я розділив пари динаміків, напряму приєднав до них проводи прямо в корпусі радіоли і підключав в якості колонок до CD-плеєра і комп'ютера. А зараз вирішив зробити для них корпуси. Оскільки конденсатор був один, то другий динамік 1GD28 підключався без конденсатора, в результаті чого перегорів, але мені вдалося його перепаяти. Тому не вмикайте такі динаміки без конденсаторів. Як звичайний чайник, після накачки теорією я відразу приступив до проєктування корпусу. Оскільки в більшості матеріалів по акустиці акцент робиться на способах підвищити віддачу на низьких частотах, то в результаті я вирішив, що буду робити корпус типу фазоінвертор. Як виявилося, з цим я трохи поспішив. Починати потрібно було з характеристик і оглядів динаміків, які показали б, що у цих динаміків висока добротність, і найкращим оформленням для них буде щит або відкритий ящик. Тим не менш, щит мене не влаштовує, а з закритого корпуса відкритий зробити не проблема, якщо буде потрібно. Тому мої подальші згадки про фазоінвертор слід сприймати з врахуванням того, що він не знадобився. Отже, габарити корпуса вибрали з таким розрахунком, щоб на передній стороні мінімально помістились динаміки і отвір фазоінвертора, який я вирішив розмістити спереду на випадок кріплення колонок на стіні. А глибина вибиралась на власний смак так, щоб вони були візуально схожі на звичні колонки. В результаті я вийшов на таку конструкцію. Діаметр великого динаміка 4GD28 максимальний 205 мм, по кріпильних отворах 195 мм, приблизно по видимому краю дифузора 185 мм. Отже, отвір для цього динаміка я вибрав діаметром 184 мм. Так, щоб було куди вкрутити болти для кріплення. Розміри овального динаміка 1GD28. Максимальні приблизно 155 на 100 мм. По кріпильних отворах 145 на 90 мм, виріз для установки я вибрав 140 на 80 мм. Розміщення вирізів на передній панелі вибиралось таким чином, щоб мінімізувати габарити корпусу. Одночасно з тим потрібно дотримуватись однакових відстаней між вирізами і стінками корпуса та між самими вирізами. Інакше компоновка буде виглядати негарно. Відстань від вирізів до стінок я вибрав 30 мм. З розрахунком, щоб всередині помістилась кріпильна планка товщиною не менше 10 мм, також 10 мм на фланець динаміка, ну і 10 мм запасу для міцності фанери. Бокові, верхня і нижня стінки корпуса виготовлені з ламінованої ДСП товщиною 16 мм. Передня і задня стінки – фанера товщиною 8 мм. Отже, остаточні габарити. Зовнішні – ширина 276 мм, висота 420 мм, глибина 300 мм. Внутрішні розміри менші на товщину двох стінок ДСП, тобто 32 мм. Крім того, передня стінка заглиблена на 20 мм. 8 мм товщина фанери і 12 мм залишив на майбутнє встановлення декоративної панелі. Задня стінка також заглиблена на 20 мм. 8 мм фанера і 12 мм залишив на виступаючі частини клем і проводів, якщо буде кріпитись на стіну. Вийшли внутрішні розміри. Ширина 244 мм, висота 388 мм, глибина 260 мм. Це дає нам внутрішній об'єм в 24,6 літра. Якби не помилкове бажання зробити фазоінвертор, то компоновка передньої панелі могла би виглядати так. Тут є певний недолік. Наскільки я знаю, чим більші габарити динаміка, тим менший кут випромінювання такого динаміка. Тоді овальний динамік мав би менший кут по горизонталі, де більший розмір, а більший по вертикалі. Мабуть, тому овальні динаміки у радіолі розміщувались вертикально, щоб збільшити кут випромінювання в горизонтальній площині. Як показують вимірювання, до цих динаміків бажано додати високочастотні пищалки.
Мій варіант компоновки якраз передбачає місце для їх встановлення в отвір замість тунеля фазоінвертора. Готові колонки виглядають так. Оскільки я планував багаторазові експерименти з колонками, то вирішив кріпити динаміки та зйомні кришки на болти, а не шурупи, щоб не пошкодити отвори в дереві в результаті багаторазового вкручування-викручування шурупів. А робити потім зайвих дірок не хочу. Гайки під болти вклеєні з внутрішнього боку планочок. Динаміки між собою з'єднані рідними проводами. Я спеціально так залишив, щоб не перепаювати. Для меншого динаміка використав 1 мікрофарадні плівкові конденсатори на 160 вольт. Вольтаж можна й менший, але не було в продажу. Ось так колонки виглядають ззаду. Набір клем на колонках вибирався так, щоб мати два варіанти підключення. Перший – стандартний двоканальний кабель RCA або тюльпан на одну колонку і відвід від неї для підключення другої колонки. Другий – незалежне підключення кожної колонки на окремі канали підсилювача. Виготовлення корпусу. Розпилювання деталей корпуса з ДСП і фанери були замовлені на відповідній фірмі, яка цим займається. Довелось викупляти цілий лист фанери 1,5 на 1,5 метри, бо в них це був неходовий товар. Тому паралельно я собі нарізав з фанери ще всяких поличок і заготовок для інших виробів, і ще залишилося. Для бокових стінок з ДСП було замовлено поклейку кромки по всіх 4 торцях. На верхній і нижній стінках кромка клеїлась по передньому і задньому краю. До інших країв прилягають бокові стінки, і кромка не потрібна. Деталі з ДСП скріплюються шурупами-конфірматами. Із інструментів у мене була лише дрель, ножовка, ручний лобзик і молоток. В мене нема відповідних оснасток для закріплення заготовок перед свердлінням, тому я робив так. Беру невеликі цвяшки, відкушую у них шляпки і забиваю бокові стінки. По 2 штуки в кожне місце прилягання верхньої і нижньої стінки. Після цього прилягаюча деталь садиться на цвяхи і припасовується так, як вона буде закріплена в майбутньому. Це дозволяє не зрушити деталі в процесі свердління. Без спеціального приладдя неможливо висвердлити стільки деталей абсолютно ідентично. Тому такі припасовані пари деталей я помітив наклейками, щоб не переплутати при зборці. Вирізи в фанері я робив ручним лобзиком і підправляв напильником. В результаті вийшло не дуже рівно. Вже пізніше я подумав, що можна було б замовити лазерну або фрезерну порізку. Але не факт, що знайшов би підходящу фірму за підходящу ціну. Висоту передньої і задньої стінки з фанери я замовив на 2 мм меншу, ніж накреслені, оскільки передбачалась похибка при зборці верхньої і нижньої стінки. В результаті все одно довелось ще знімати напильником. Для того, щоб правильно зробити виріз під овальний динамік, він був сфотографований, збільшений до правильного розміру, поверх був намальований контур майбутнього отвору і роздрукований. Потім в папері по контуру вирізався отвір і переносився на фанеру для вирізання як трафарет. Контур для круглого динаміка малювався циркулем. Щоб нічого випадково не потрапило в динаміки, я зробив для них такі захисні сіточки. Це вирізані зі щільного паперу контури динаміків, в які вклеєна москітна сітка.
Пізніше передню стінку планую закрити декоративною панеллю у вигляді рамки, на яку натягнута тканина. Але поки що не знайшов підходящої тканини. Слухаю колонки я ось з таким підсилювачем. Fossi Audio BT20C на мікросхемі TPA3116D2. Заявлена потужність 2 канали по 50 Вт. Наявний Bluetooth 4.2 з підтримкою кодека AptX. Кілька років тому коштував $40 на AliExpress без блока живлення. Вибрав саме цю модель через наявність кнопки вимикання Bluetooth, регуляторів тембру і кодека AptX. Грають колонки дуже голосно, озвучують велике подвір'я. Більше половини гучності на підсилювачу не виставляв, щоб не спалити. Звичайно, залежить від рівня вхідного сигналу, бо Bluetooth раза в два тихіше. При цьому нагріву котушки не помітив, а отже, думаю, є запас по потужності. Та й котушка охолоджується через відсутність захисного ковпачка. Насправді, більше переймався, щоб динаміки не порвались від перевантаження. Якість звучання цілком прийнятна. Краще, ніж у будь-яких малогабаритних дешевих фабричних колонок. А щоб порівнятись по гучності, то треба брати, напевно, вже від 25-30 Вт із динаміком від 10-12 см. Помітна вузька направленість динаміків через їхні великі розміри. Вимірювання АЧХ показує ефективний діапазон частот приблизно від 100 Гц до 10 кГц. Динаміки по характеристиках і не повинні грати вище 12 кГц. Колись додатково спробую встановити високочастотні динаміки в отвір, що передбачався для фазоінвертора, щоб підняти діапазон та розширити направленість. Якщо будуть в мене наявні. Можливо, колись на задній стінці зроблю панель акустичного опору, висвердлю отвори і закрию тканиною, якщо побачу в цьому необхідність. Можу сказати, що я задоволений, як процесом виготовлення колонок, так і отриманим результатом. Далі планую зробити відео, де покажу мої вимірювання характеристик цих колонок. Тож, якщо цікаво, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До наступних відео!